Я провела у Мелітополі. Тут росте найсмачніша в країні черешня. Мелітопольська – це знак якості. Останніми роками місто вдихнуло на повні груди та розквітло. Каву тут п'ють у львівській майстерні шоколаду, а за столиками розмовляють переважно російською. Але це не... заважає нам бути українцями. Руський мір прийшов на нашу землю. Із початку війни ми живемо в окупації. У місто в'їхали ворожі танки. Ми вийшли на мітинг під жовто-блакитними прапорами. Нам нав'язують гуманітарку з Росії. Ми стоїмо. Нам глушать зв'язок. Ми стоїмо. Нас беруть у кільце та стріляють у повітря. Ми стоїмо. Нас пакують в автозаки та вивозять за місто. Викидають у полі та кажуть йти додому пішки. Ми прийдемо і будемо стояти. Нашого мера викрали. Ми стоїмо. На місце мера прийшла колаборантка. Ми стоїмо. Ми стоїмо і будемо стояти стільки, скільки потрібно, аби довести Росії. Нас не треба рятувати. Ми українці. Спасайтесь ви! Go help yourself! Я скажу це будь-якою мовою, і буде зрозуміло. Мелітополь – це Україна!